тікає, ми його, мабуть, не заберемо, не трогай. Він ще дуже-дуже маленький, він тільки... Не трогай, Юль. Дивись, Юля, осторожно. Юль, не ступай на нього. Де воно забере? Та ні, я не можу забрати. Скажи язик. Він зелений. Так, у мене цей зелений. Добре, пошли. Мамка, давай, мама, так, Дивись тільки півника свого. Вона його замучує. Юль, за ним мама прилетить. Ой, пошли, Юль, за ним мама прийде. Пошли, Юль, все, пошли, за ним мама прийде і забере його. Не, ти за голову. Пошли, все, пошли. Пошли, мама за ним прийде потім. А я не хочу свою маму. Ну так, все тоді. Покажи язик. Вау, який класний. Який він? Пойди, племянчик. Ну все, улетів, пошли. Где? Племянчик. Я хочу забраться.